9 в Україні. На інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. На Донбасі поранено 2 українських військових. Один постраждав напередодні, іншого зачепило під час ранкових обстрілів бойовиками. 10 разів противник обстріляв опорники ЗСУ попередньої доби. Біля Новгородського і Новотошківського накривав із потужних мінометів, заборонених мінськими домовленостями. Поблизу Гнутового окупанти атакували зі станкових гранатометів та кулеметів. А по околицях Старогнатівки били зі стрілецької зброї. На провокації вояки відповідали вогнем. За даними розвідки, одного бойовика знищено, 6 поранено. Про ситуацію біля Горлівки Руслан Сміщук. Окупують, як і всі. Брусвера видно, перекриті, масіті, білі мішки. Передові позиції навпроти окупованої Горлівки. Ворожі бліндажі можна побачити в бінокль. Доки ми працюємо, тут панує тиша. Але раніше супротивник атакував ці укріплення з бронетехніки, зенітки та мінометів. Накривали вогонь, працювали. Вони по нам випанули. Ну, в основному 82 калібр пускали. Зараз мінометів працювали. БМП 2 виїжджали, їх не працювали по позиціям. Теж по ножам. Бійці розповідають, супротивник дещо активізувався. Це пов'язують з імовірною ротацією бойовиків. 2-3 дні назад, якби ввелися більш-менш, ну там контрольні якісь прострілки, мабуть, свої робили. А от останні 3 дні що-то на них знайшло, почали іменно. Може, не хартацію вирішили там себе показати. Проте армійці довго не терплять. Коли ворожий вогонь стає загрозливим, починають стріляти у відповідь. Ворог поводить себе, буває, дерзко. Ну, ми відповідаємо, не даємо, не попускаємо ніколи. Тому як ми захищаємо свою землю, на якій виросли, на якій живемо, питаємося робити все правильно. Ми тільки по наказу робимо. Самовольства, самоуправства тут немає. Ну а доки обстрілів немає, військові облаштовують побут. Наприклад, ось таким дороговказом, де перелічені рідні міста хлопців. З Донецької області Руслан Смещук, Вадим Ревун та Іван Шеремет. Новини телеканал «Інтер». Збройні сили України провели навчання вночі. Масштабні маневри на Рівненському полігоні влаштувало оперативне командування «Захід». До вишколу залучили майже 4 тисячі армійців. Яке озброєння застосовували проти умовного ворога, розкажуть мої колеги. Радіолокаційна станція відстежила ворожу техніку. За сценарієм навчань українські військові мають розбити умовного противника. Б'ють по ворожих гелікоптерах у небі та БТРах, які прикривають їх із землі. Комплекс «Тунгуска» здатен знищувати цілі ракетами на відстані до 8 кілометрів. У нас задача одна і конкретна. Це є прикрити наші підрозділи, нашої бригади від засобів нападу повітряного противника. Доки протиповітряна оборона працює, інженерна техніка прокладає шлях для підрозділів. Поле заміноване, тож працюють сапери. Військові відпрацьовують оборону. На свої позиції вийшли танки. Артилеристи розгорнулися в закритій вогневій позиції. За легендою навчань, вони прикривають піхоту. Один снаряд, вогонь! Вправляються зі снарядами досвідчені бійці Збройних сил. Нещодавно вони повернулися зі сходу. Ми дуже швидко зайняли, виконали своє завдання, відпрацювали всі свої документи, екіпажі вже навчені. На Рівненському полігоні понад 4 тисячі військових оперативного командування «Захід». Головне завдання – навчитися діяти як єдиний механізм. Уперше такі військові навчання проводили вночі. У небо підняли бойові літаки та армійську авіацію. Вони прикривають механізовані підрозділи бригади. Вміти поєднати дії механізованих підрозділів з авіацією – одне з найскладніших завдань для армійців. Ми поєднали ці два навчання і є взаємодія між механізованою бригадою, армійською авіацією. І всі дії вони проводяться спільно за одним сценарієм. Досвідчені бійці кажуть, ворог на сході часто змінює тактику, і вишкіл на полігоні – чергова можливість перевірити свої сили і відточити бойовий хист. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини телеканал «Інтер», Рівненська область.
Президент Володимир Зеленський підписав перший указ. Він прийняв повноваження Верховного головнокомандувача Збройних сил України. Документ оприлюднений на сайті глави держави. Нагадаю, напередодні Володимир Зеленський склав присягу і став шостим президентом України. Сьогодні Володимир Зеленський проведе зустріч із головою Верховної Ради, його заступниками та лідерами депутатських фракцій для консультації щодо розпуску парламенту. Зустріч відбудеться о 10-й ранку. Нагадаю, під час інавгурації Зеленський зробив заяву про припинення повноважень депутатів і запропонував Кабінету міністрів піти у відставку. Прем'єр-міністр Володимир Гройсман президента почув і оголосив, що йде з посади. За його словами, заяву на звільнення він подасть завтра, 22 травня, після чергового засідання Кабміну. Голова уряду також зазначив, що має намір разом із командою боротися за місце в новому парламенті. Я думаю, що ви всі розумієте, що уряд складає повноваження перед новообраною Верховною Радою України, а не перед новообраним президентом. Але разом з тим, я прийняв для себе рішення подати у відставку одразу після проведення в середу чергового засідання уряду. У відставку, крім Гройсмана, подали і деякі посадовці та міністри. Зокрема, заяви на звільнення написали міністр закордонних справ Павло Клімкін, голова СБУ Василь Грицак та міністр оборони Степан Полторак. Тепер задовольнити прохання мають Верховна Рада і президент. Нагадаю, в неділю Петро Порошенко також звільнив голову адміністрації президента Ігоря Райніна та його заступників. І підписав заяву секретаря РНБО Олександра Турчинова. Два місяці під вартою або 20 мільйонів гривень застави. Такий запобіжний захід обрав у суд виконувача обов'язків Держслужби зайнятості Валерію Ярошенкові. Арештували також його заступника. Для нього сума застави вдвічі менша. Нагадаю, посадовців звинувачують у створенні схеми фінансової вигоди під час будівництва об'єктів соціального значення. Затримали їх минулої п'ятниці, коли одержували майже півмільйона гривень від підприємців. Рада безпеки ООН відмовилася обговорювати український мовний закон на вимогу Росії. Для скликання засідання потрібна підтримка щонайменше 9 членів Радбезу. Утім, представники 6 держав висловилися проти. Підтримали пропозицію 5 країн, ще 4 отрималися. Перед голосуванням представники США, Франції та Німеччини заявили, що Москва спеціально ініціювала засідання саме в день інавгурації Володимира Зеленського, щоб використати Раду безпеки для своїх цілей. Як ми чітко заявили, Сполучені Штати, як і Франція та Німеччина, не бачать потреби у цьому засіданні. Запит на його проведення – це чітка спроба Росії відвернути увагу від демократичного переходу влади в Україні. Сполучені Штати вітають Володимира Зеленського з його інаугурацією та розраховують на плідну співпрацю. Ми закликаємо членів Ради безпеки виступити проти запропонованого порядку денного. Сьогодні до Києва прибуде місія МВФ. За 2 тижні вона має оцінити виконання програми співпраці України із фондом. Торік у жовтні влада домовилася з міжнародними кредиторами про нову позику у форматі стендбай майже на 4 мільярди доларів. Програму переглядатимуть щопівроку. За прогнозами НБУ, наступний транш у мільярд доларів до України надійде в червні. Зливи, гради, сильний вітер. На Львівщині вирує негода. Підтоплені десятки будинків. Рятувальники не встигають відкачувати воду. Докладніше про ситуацію Христина Гашенко. Підтоплені вулиці та подвір'я. Подекуди рівень води сягає півметра. Відкачують її рятувальники. Після сильних дощів на Львівщині залиті десятки дворів. У селищі Скневі Пустомитівського району внаслідок того, що місцева річка Вишенька вийшла з берегів, відбулося підтоплення 27 присадибних ділянок. За ніч, в принципі, рівень води впав самостійно, залишилося лише 8 будинків, де рятувальники, скажімо так, довідкачали ту воду, яка залишилася. Мешканцю Скнилова Володимиру Мілеру пощастило. Його будинок та невеликий город знаходяться на пагорбі. Туди вода не дістала, а ось сад залило. Так час від часу той канал розливається, ну, відповідно, ну, канал, то ми так називаємо умовно, тут наша річка, яка тут тече, підтоплює от самі низину. Другу добу мешканців Самбора засипає градом. Крижини розміром у 2 сантиметри. Люди знімають телефонами та викладають відео в соцмережі. Покращення погоди синоптики чекати не радять. В області оголошено штормове попередження. Відповідного листа розіслали усім державним установам, щоб керівники попередили людей.
Сам центр циклону зараз буде формується, він на територію Польщі. По Львівщині будуть проходити атмосферні фронти. Вони будуть проходити і сьогоднішній вечір, і 21-го, і 22-го, і 23-го. Тож, схоже на тепло та сонце, Львівщині ще доведеться почекати. В будь-якому разі до кінця травня область час від часу поливатимуть дощі. Христина Ашенко, Юрій Голубінка, телеканал Інтер, Львівська область. Поблизу Вознесенська на Миколаївщині вже третю добу горить полігон побутових відходів. Загасити полум'я на 4 гектарах поки що не можуть. Це не перше займання на цьому полігоні. Рятувальники кажуть, тут нехтують правилами безпеки. Звалище не огороджене, немає вогнегасників, піску не підведено воду. Причиною пожежі попередньо називають необережне поводження із вогнем. У Єгипті відпустили 5 українських моряків із танкера «Сі Шарк». Загалом на кораблі перебувала 31 людина з 6 держав, з них 17 – українці. Моряків пообіцяли відпускати групами. Водночас місцева влада залишає в себе навантажене нафтою судно до сплати штрафу у 56 мільйонів доларів. Проблеми у танкера виникли минулої осені, коли в нього закінчилася панамська реєстрація. Напередодні на борт піднялися єгипетські військові і заборонили екіпажеві покидати «Сі Шарк». Через місяць після виборів в Індонезії оголосили перемогу чинного президента. Джоко Відодо набрав 55% голосів. Його єдиним суперником був кандидат від опозиції. Волевиявлення в Індонезії відбулося 17 квітня. Окрім очільника держави, громадяни обрали депутатів 2 палат парламенту і місцевих законодавців. Активність перевищила 80%. Служба безпеки Великої Британії за останні 2 роки запобігла 19 масштабним терактам. 14 атак планували ісламісти і ще 5 – праворадикали, повідомили в МВС Королівства. Там кажуть, насилля в країні збільшується, тож уряд розглядає ймовірність визнати частину Сирії та Західної Африки зонами терору, які британцям відвідувати заборонять. Зброя в обмін на Шенген. Швейцарці на референдумі підтримали зміни до закону, які передбачають суворий контроль за володінням зброєю. Чому це питання винесли на голосування, розкаже Тетяна Логунова. Нейтральна Швейцарія – одна з найозброєніших країн Європи. Зброєю володіє кожен четвертий житель країни. А чоловікам, які пройшли військову службу, навіть дозволено забирати її додому. Втім, невдовзі правила стануть жорсткішими. На референдумі швейцарці підтримали норму закону, яка, серед іншого, забороняє мати у приватній власності напівавтоматичну зброю. Зокрема, штурмові гвинтівки. Виняток зроблять лише для спортивних стрільців та колекціонерів. Ухвалити поправки до законодавства від Швейцарії вимагав Європейський Союз. Там таку заборону запровадили після серії терактів у Парижі, які сталися 4 роки тому, і забрали життя 130 людей. І хоча Швейцарія не є членом Євросоюзу, вона належить до Шенгенської зони, тобто має з об'єднаною Європою відкриті кордони. Влада країни відразу попередила громадян, якщо нові норми не ухвалять, Швейцарію можуть вилучити із Шенгену. І 64% з тих, хто прийшов на референдум, обрали відкриті кордони. Я не вважаю, що нові норми когось дуже обмежать. А от ризик втратити змогу користуватися перевагами Шенгену надто високий. Це не має нічого спільного з шантажем. Швейцарія повинна виконувати правила системи, до якої належить. Немає жодного сенсу ускладнювати відносини між Швейцарією та ЄС через зброю. Противники нововпроваджень іншої думки. Вони побудували кампанію на залякуванні людей. Нібито Швейцарію вилучать із Шенгену. Це неправда, адже жоден сусід нашої країни у цьому не зацікавлений. Вони використовували страх, бо інших аргументів не було. До того ж, скептики вважають, що нові правила не допоможуть у боротьбі з тероризмом. Адже злочинці зможуть придбати зброю нелегально, поза законом. Тетяна Лунова, Геннадія Нікінко. Новини Європейське бюро телеканалу Інтер. У Йорданії працює санаторій для тварин, що постраждали у бойових діях та від людської жорстокості. Тут знаходять прихисток звірі та птахи з усього Близького Сходу. Як їх там лікують, розповість Ольга Жидецька.
Ведмеді, тигри, леви, лисиці, дикобрази. На 70 гектарах йорданського притулку для диких тварин Аль-Мава у Джураші знайшли прихисток кілька десятків скривджених людьми братів наших менших. У кожного з них своя сумна історія. Вкрай виснажене сімейство царя звірів Лейт, Маріон і Лабба потрапило сюди із зоопарку в секторі Газа. Кишоногий Сукар до приїзду сюди не знав, що таке пробігтися справжньою зеленою травичкою. Але живого крокодила Анубіса відібрали в незаконних торгівців. Ми намагаємося покращити життя тварин, які кожна по-своєму постраждала від людей. Тут є чотирилапі із зони бойових дій, вилучені у контрабандистів, браконьєрів та із занедбаних звіринців. Ми їх не чіпаємо, і це найголовніше. Тут не так багато людей, тож тварини вільно живуть у собі у природі. У притулку приймають усіх – і кудлатих, і пернатих. Найчастіше в минулому тутешні мешканці страждали від нестачі медичної допомоги та недоїдання. Тут їх лікують, реабілітують, якщо це можливо, відпускають у звичне середовище. Подолати всі труднощі, за словами працівників, їм допомагає безмежна любов до всього живого. Ми дали раду всім своїм плеканцям, вилікували і допомогли адаптуватися. Нам вдалося змусити їх звикнути до людей, зокрема до нас і до наших відвідувачів. Притулок Аль-Мава працює вже 8 років. За цей період через нього пройшли кілька сотень знедолених тварин. Це другий такий проект йорданської принцеси Алії, чи не найвідомішої на Близькому Сході зоозахисниці. Ольга Жидецька, новини, телеканал Інтер. А в Кропивницькому безпородні собаки змагалися за кубок Барбоса. Конкурс влаштували волонтери, щоб показати, ці знайди насправді найкращі друзі. І хоча особливої дресури вони не продемонстрували, зате неабияк потішили і власників, і глядачів. Великі, маленькі, руді та в цяточку. Майже 4 десятки песиків змагаються за кубок Барбоса. Ой, собака. Це 4-річна Лана. Її до притулку віддала колишня власниця. Собаку обрали Ірина і Дмитро. Тепер Лана під їхньою опікою. І всі до нас підбігли, а лише вона сиділа в куточку. Давай до нас не підбігли, і ми вирішили взяти її. Я скажу так, друзі не купляють. Давай. Це саме найголовніше. Вона вам буде вдячна, що ви її взяли. Так, як... давайте малявки. Це добре. Хто там у нас? Потрібно брати. Про люблячих господарів мріють і волонтери, які опікуються Славком. Пес після ДТП. Пересувається в інвалідному візку і мешкає у місцевому притулку. В принципі, так він особо не відрізняється від інших собак, тільки тим, що він їздить вмісто двох задніх лап у нього колесики. А так, в принципі, він дуже життєрадісний, дружелюбний пес. Найкумеднішого Барбоса обирали за результатами 5 змагань. А ще був смачний конкурс поїдання сосисок. Не залишились осторонь змагань і власники собак. Сьогодні в притулку на господарів чекають майже 300 чотирилапих. І саме завдяки таким акціям, кажуть волонтери, їм вдається показати, що знайди нічим не гірші за породистих собак. Не обов'язково купляти собаку, щоб купити, скажімо так, придбати собі любов. Тобто достатньо взяти собаку, собака буде вірною, предана незалежно від того, породна вона чи безпородна. Головний приз у чесній боротьбі здобула Лана. Олена Бринза, Володимир Кувакін, новини, телеканал Інтер, Кропивницький. До Віденського зоопарку приїхала нова жителька. Велика панда Юань-Юань. Гостя прибула до Австрії з Китаю і тепер обживається на новому місці. У церемонії передачі тварини взяли участь високопосадовці обох країн. Партнером панди дівчинки стане її співвітчизник Янь-Янь. Бамбукові ведмеді – давня гордість зоопарку Шонбрун. Саме тут, 2007-го, з'явилася на світ перша велика панда, народжена у звіринці. Як розвиватимуться події, дивіться вже у випуску опівдні. Ну, а в мене поки що все. Гарного вам дня. І до зустрічі завтра зранку.